Польські експерти напишуть для Маловисківської об'єднаної громади план стратегічного розвитку. В рамках польсько-канадського проєкту «Українська адміністрація майбутнього» у Маловиску приїхали експерти з розвитку самоврядування. Обговорюють із громадою основні проблеми і разом шукають шляхи їх вирішення. Деталі знає Сергій Михайлін. Виокремити стратегії розвитку для громади, аби потім реалізувати її. В цьому польські експерти допомагають найактивнішим громадам у 22 областях України. На Кіровоградщині серед чотирьох обрали Маловисківську. Чому саме поляки були обрані для написання стратегічного плану? Тому що, ну, перш за все, реформа місцевого самоврядування у нас дійсно йде по принципу реалізації реформи саме в Польщі. Тому дійсно поляки мають найбільш досвід написання стратегічних планів. Протягом двох днів поляки цікавилися життям громади у різних сферах – суспільстві, освіті, інфраструктурі та економіці. Провели зустрічі з керівниками та громадськими організаціями. То ми вперше пішли до людей, запитали, що їх болить, що їх турбує в різних сферах. Зібрали питання, ми їх систематизували. Ми пішли, їм поранжували і зробили таке дерево проблем громади. Це є така польська дуже технологія. Ми його намалювали, люди побачили, сказали «да». А тепер що робити? Потім ми почали формувати карту ресурсів кожної громади. Тобто, що є в громаді таке, що вона може використати для своєї діяльності. Місцеві жителі скаржилися на низький рівень життя, погану екологію та інше. Створення робочих місць. Я був у Польщі, я бачив, як поляки працюють, де сьогодні поляки і де сьогодні ми. І вчора, і сьогодні ми бачимо, то вони нам вносять такі предложення і, скажімо, відкривають нам очі на те, що ми його не замічаємо. Наприклад, та ж сама переробка сільського господарства, глибша не така, як сьогодні. Це створення зеленого туризму. Головне, аби стратегія не була написана керівництвом громади чи привезена зовнішніми консультантами. Її необхідно створювати у співпраці з громадою, кажуть поляки. І то важливо, щоб... Дуже важливо, щоб відірватися, відійти від цих сьогоденних, буденних проблем. Тому що те, що сьогодні є проблемою, може за півроку, за рік вже не буде актуальним, а варто сконцентруватися над стратегічним баченням майбутнього. Стратегія пишеться не сьогодні на завтра, а на 5, 10, 15 років, тобто значною мірою вже користуватися плодами цієї стратегії будуть діти або й внуки сьогоднішніх людей, які над нею працюють. Стратегічний план допоможе залучити іноземні інвестиції через участь у грантових програмах. Написати його поляки планують до осені. Потім організують для голів 22 об'єднаних громад візит у Польщу. Покажуть на власному прикладі, як реалізувати стратегію на практиці. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.